Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Світ після нашої перемоги у Дніпрі презентували маніфест сталого миру. І найближчі 25 хвилин будемо спілкуватися з його авторами. Поряд зі мною викладач Києво-Могилянської та Львівської бізнес-шкіл Валерій Пекар, а також політолог, директор агентства розвитку «Приазов'я» Костянтин Батоцький. Ми вас вітаємо в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. І одразу, що це за документ, як виникла ідея його створення і хто його розробляв? Прошу. Ну, насправді, ви нас представили як автори, ми насправді є співавторами цього документу, тому що дуже велика кількість українських інтелектуалів, істориків, політологів взяли участь в створенні цього документу з декількох міркувань. Перше. Сьогодні ніхто не розуміє на Заході, як має виглядати перемога. Є така дуже широка формула: Україна не має програти, Росія не має виграти. А що буде далі? І ця формула, абсолютно, вона створює шалений простір для маніпуляцій. І відсутність чіткого бачення, а що ж таке є перемога насамперед, бо для наших західних партнерів, бо ми для себе розуміємо більш-менш. Ми хочемо вийти на кордони 91-го року, але разом з тим ми розуміємо, що вихід на ці кордони не гарантуватиме нам миру. А чому так вважаєте? Через те, що просто ми вже мали справу з Росією, ми знаємо, що якщо вона не зазнає поразки, вона потім повертається з війною знов. А друге міркування – цей документ був створений на запит наших воїнів, наших друзів, які зараз є в лавах Збройних сил України, у яких є таке саме питання – як зробити так, щоб перемога була, принесла нам сталий мир, не перемир'я, а саме сталий мир. Тобто документ створений саме на запит військових, які зараз боронять Україну на фронті. А от якою вони бачать нашу Україну і чого очікують у майбутньому? Документ не стільки присвячений тому, як виглядає майбутня Україна. Там стверджуються очевидні для нас речі про членство в Європейському Союзі як загальна рамка реформ і членство в НАТО як парасолька безпеки. Скільки тому, як завершити війну і як виглядає сталий мир. То це все ж таки документ про війну і мир, а не про післявоєнну Україну. Тут треба зазначити, що документ, представлений навесні, був на майже півсотні різних міжнародних майданчиків, на самітах, дипломатичних зустрічах, безпекових конференціях по всьому світу. І дуже мало знаний в Україні. Саме тому, власне, наша команда і вирішила проїхатися туром по містах України, де зустрічатися з ключовими соціальними групами, з місцевим самоврядуванням, з місцевим бізнесом, зі студентами, журналістами, для того, щоб українське суспільство розуміло цю проблематику. А проблематика дуже глибока, тому що на сьогоднішній день наші західні союзники, від яких ми повністю залежимо і в питаннях зброї, і в питаннях грошей, і в питаннях політичної підтримки, не бачать, як далі можуть розвиватися події, не бачать виходу з війни. Вони бояться поразки України, тому що це політична поразка всіх, хто підтримував Україну, і перемога авторитарного світу. Але вони бояться і перемоги України, тому що бояться, що це розпад Росії, який призведе до невимовних жахів, і бояться затягування війни. Тобто немає хорошої стратегії. Саме тому ми зібрали, з моєї точки зору, потужні інтелектуальні сили України для того, щоб окреслити цей шлях. Він існує, він пов'язаний з не дуже простими рішеннями, але він існує, і показати його нашим союзникам, нашим міжнародним партнерам, але так само необхідно, щоб його розуміло і відчувало українське суспільство. Тому ми сподіваємося, що після наших заходів в Дніпрі, в різних активних соціальних прошарках читатимуть документ, надсилатимуть до нього свої критичні зауваження і принаймні знатимуть це, а значить, будемо відверті в ефірі такої поважної передачі, українська соціологія буде показувати, що суспільство налаштоване на перемогу і розуміє, що це таке.
До ефіру я ознайомилася із текстом документу. Його умовно можна поділити на дві частини, так? І перша – це фактично доведення вини росіян. Чи реально взагалі це зараз зробити і з чого варто починати? Ви знаєте, документ насправді ділиться на дві частини. Перша частина – це покарання Росії за злочини, які вона вчинила. А друга частина – це, власне, про забезпечення сталого миру. Бо нам завжди кажуть, що або справедливість, або мир. Що от якщо ви обираєте справедливість, ви не отримаєте мира з Росією. Якщо ви хочете от привести Путіна до лави суду, то війна буде тривати вічно. А з іншого боку, якщо ми обираємо мир, то ми не отримаємо правосуддя і покарання Росії, бо це буде мир на умовах агресора. Ми кажемо в своєму маніфесті, що нам потрібна одночасно і справедливість, і мир. Тому абсолютно одночасно треба спочатку покарати Росію за три категорії злочинів, які вони вчинили в Україні. Це злочин агресії, саме вторгнення. Це покарання військових злочинців, які вчиняли саме воєнні злочини в Україні. І це компенсація Україні збитків. І для цього потрібно зробити декілька речей. Створити спеціальний трибунал за участю міжнародних організацій або країн окремих, який, власне, притягне Путіна до відповідальності і його кліку. Це виплата репарацій Україні. Оце частина стосується покарання за злочини і справедливості. Але як нам отримати мир? Про це інша частина документу. Якщо дуже стисло, то для цього нам треба тиснути на Росію таким чином, щоб вона змінювалась. Для цього треба робити санкції знач більш жорсткими. Росію має бути викликано. Але ж роблять, не працює. Ні, насправді це ще не найжорсткіші санкції, які можуть бути втілені. Ми кажемо про те, що Росію треба виключити з лав або, як мінімум, обмежити їх права в таких міжнародних організаціях, як Рада безпеки ООН, бо це абсолютний нонсенс, коли агресор, ядерна держава сидить в органі, який має забезпечувати мир в Раді безпеки. Другий момент – це виключення Росії з таких організацій, як ОБСЄ, Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, Міжнародне агентство з атомної енергетики, Організація по безпеці і співпраці в Європі. І це буде така частина для Росії батогів. А частина пряників – це перелік реформ, які вони мають зробити у себе, якась наступна майбутня влада Росії, для того, щоб повернутися назад ось в цей цивілізаційний клуб, в клуб нормальних держав. Так, і ми до цієї теми ще повернемося. От я, власне, хотіла запитати, на вашу думку, хто має опинитися на лаві підсудних? Ті, хто видають накази, чи, власне, всі, хто їх виконують, від солдата до генерала? Це різні злочини. Є, як сказав Костянтин, три види злочини. Є воєнні злочини, які порушують міжнародні конвенції з правил ведення війни, і за них відповідають безпосередньо ті люди, які віддають накази і виконують їх. А є злочин агресії, я би сказав, це батько всіх злочинів. Це напад на суверенну державу з метою її знищення. І в цьому винне вище військово-політичне керівництво. І є третій різновид злочинів, це злочин геноциду і закликів до нього. Під цей злочин підпадає широкий спектр дій Російської Федерації, включаючи викрадення і незаконне усиновлення українських дітей масово. Під цей злочин потрапляють не тільки ті, хто віддавав і виконував накази, а й, наприклад, російські пропагандисти. Скабєєва, Соловйов і всім подібні, які не мають ніякого відношення до свободи слова, але називають себе журналістами. Тут важливо сказати, що документ охоплює дуже широкий спектр дипломатичних, політичних, гуманітарних, воєнних, енергетичних питань. І саме тому його готував такий великий колектив дуже різноманітних фахівців з різноманітними компетенціями, які знайшли спільну мову для того, щоб представити спільне бачення українського громадянського суспільства. Ще багато десятків людей, відомих в Україні за кордоном, підписалися під цим документом. Окремо хочу зазначити, що санкції реально працюють,
тому що російська економіка реально завалюється. Всі дані про російську економіку, які сьогодні є у світі, це дані надані безпосередньо російським урядом. Насправді ніхто не має йому віри, ніхто не вірить, що ці цифри є правдивими. І Росія вже сьогодні стає дуже залежною економічно від Китаю, що є загрозою не лише для самої Росії, врешті загрози для Росії нас не дуже цікавлять, що є загрозою для всього демократичного світу. Тому що це означає надзвичайне посилення Китаю за рахунок російських ресурсів. І наш маніфест вказує шлях, яким чином здобути перемогу не лише в цій конкретно локальній війні Росія, Україна, агресія, захист, а в глобальному протистоянні між демократичним світом і авторитарним світом. Тому що російсько-українська війна існує не у вакуумі, вона існує в великому міжнародному середовищі, де є демократичний світ, де є авторитарні режими і де є чимало інших країн, які неправильно, але красиво разом називають глобальний південь, які не можуть зараз стати ні на яку сторону, які, звичайно, не підтримують російську агресію, але так само не підтримують і Україну в цій війні. І вихід з цієї великої кризи, недопущення великих глобальних протистоянь, недопущення надмірного посилення Китаю так, щоб він загрожував інтересам, може, скажімо, Сполучених Штатів Америки, лежить тільки на шляхах повної і беззаперечної перемоги України в цій війні і покарання агресора за злочин агресії. А от після перемоги, що необхідно робити, щоб влада Росії, чи принаймні те, що від неї там залишиться, погодилася видати всіх воєнних злочинців, еліту у тому числі і так далі? А тут ситуація дуже проста. Для того, щоб повернутися в клуб цивілізованих держав і зняти санкції, про які говорив Костянтин, необхідно виконати ряд умов. І перша з них – приведення реального ладу Російської Федерації у відповідність до її Конституції. Конституційно Росія є федерацією, насправді вона є імперією, яка з федерацією не має нічого спільного, тому що всі народи є реально поневоленими. І тут я хотів би дуже важливу річ зазначити для наших глядачів і глядачок. Ми часто ставимося до поневолених народів Росії як до таких або не існують, вірячи в московські міфи, що вони давно всі русифіковані, що вони забули історичну пам'ять, ідентичність, релігію, віру, мову і так далі. Або як поширюємо на них образ військових злочинців, які тут на наших теренах коїли злочини. Очевидно, жоден народ не є злочинцем. Це суто сталінський підхід, це тільки Сталін міг оголосити цілі народи злочинцями і знищувати їх цілком. Ми самі, українці, віками були такими. Нас пригноблювали, позбавляли мови, культури, розстрілювали нашу інтелігенцію і нас примусово мобілізовували, гнали на імперські загарбницькі війни. Ми мусимо розуміти долю цих народів, яка дуже схожа на українську долю. Вони в результаті отримують свободу і незалежність, і ці нові новопосталі країни, безумовно, будуть друзями і торговельними партнерами України. У документі, зокрема, йдеться про те, що росіяни мають змінити законодавчу базу, мають змінити конституцію, але чи вистачить цього, щоб щось змінилося у їхніх головах, там, напевно, треба переписувати кожен підручник шкільний? Знаєте, насправді перший крок, який Росія має зробити, це повернути в своє законодавче поле примат міжнародного права над національним. Проблема в тому, що зараз для них самих їх національне право має верх над міжнародними зобов'язаннями. Тобто з ними неможливо нікому домовитись ні про що, бо вони кажуть, що наше зобов'язання ми можемо переглянути в будь-який час, якщо це нам не сподобається. Тому найперший крок, який вони мають зробити, це повернутися до фундаментальних міжнародних договорів, які є частинами їх Конституції, згідно їх Конституції, але які вони самі не виконують, починаючи з Декларації прав людини. А другий момент – це, звісно, що крім того, що Росія має стати реальною федерацією, як зазначив Валерій, треба багато зробити для дерашизації, так скажемо, Росії. Це значить, що вони мають розповідати реальну історію про себе, вони мають усвідомити себе імперією
І, чи може це статися взагалі колись? Ми маємо завжди ставити велику мету і максималістки прописувати всі вимоги для того, щоб хоча б зробилось хоч щось. Зараз, коли не робиться, перед ними взагалі ніхто не виставляє вимоги, жодні і ніякі, то важливо планку поставити високо. Але їх історія має бути позбавлена імперського міфу. Вони мають припинити виправдовувати свою експансію і поневолення інших народів якимись міфічними інтересами своєї нації. Вони мають поважати і дати свободу реалізації всіх прав поневоленим народам, в тому числі права на самовизначення, створення своїх власних держав, якщо так буде потрібно. І це вже з Росією ставалось не один раз, навіть в 20 столітті, як мінімум двічі ця імперія втрачала території. От спочатку, на початку 20 століття, коли стали незалежними Польща, Фінляндія, Закавказька Федерація, Балтійські держави. І другий раз в 91-му, коли розпався Радянський Союз. Тобто нічого страшного з розпадом імперії не відбувається. Це можливо. Так вже було, як казав наш колишній президент. І так має статися знов. Другий момент – це має бути засуджено. Ось ця імперська експансія, вона має бути російським суспільством засуджена. Вони мають засудити злочини НКВД, Сталіна. І дуже добре, якщо вони копнуть ще глибше. І будуть говорити про те, як вони поневолювали народи, починаючи з Туркменістанського повстання 14-го року. Їх культура має бути позбавлена ось цього імперського впливу. Не можна героїзувати славетні поеми Лермонтова про покоріння Кавказу, як гарно от російська армія нищила, значить, кавказські народи. Має бути переглянута в тому числі культура, бо Росія перетворює і культуру, і спорт, зброю, енергетику. Ми розуміємо, що це швидко не відбудеться, бо це все має перетворюється бути. Іменно зброю. Так, це не може відбутись завтра, звісно, але якщо от, всі завжди кажуть, от є хороші, чи є існують хороші росіяни. Моя відповідь на це питання, що хороші росіяни – це саме те, хто, ті люди, які розділяють ось ці от цілі, вимоги і готові під ними підписатись і зробити їх частиною своєї програми. Але чи багато їх там таких? Ви знаєте, спочатку буде небагато, але коли система захитається, я от, і ви пам'ятаєте, кінець 80-х років, як швидко люди змінювали взагалі переконання, які вважались там довічними. Якщо люди на місцях в Росії відчують, що центральна влада дає слабину, що вона падає, що ця вся вкрай централізована система, де майже всі рішення приймає одна особа, почне руйнуватись, вони використають цей шанс, бо ми це вже бачили. Так само, як використала Україна свій шанс в 91-му. І одразу там з'являться мільйон людей, які будуть рвати рубаху і казати, що це все не ми, це клятий Путін, а ми побудуємо, як вони це називають, прекрасна Росія будущого, от прекрасну Росію будущого. Але ми хочемо, щоб прекрасна Росія будущого виглядала саме так. Дерашизація, деімперіалізація, прийняття базових норм співіснування в сучасному світі, тобто середня європейська модель державних інституцій з системою противаг. Дуже важливо зазначити для наших глядачів і глядачок, що воно все зовні, на перший погляд, може виглядати як рожеві мрії про якихось рожевих єдинорогів. Але насправді, я хочу наголосити, єдиний шлях закінчити війну – це чітке розуміння, як виглядає світ після війни, на основі цього ухвалення союзниками рішень про санкції, про надання Україні достатньої кількості і якості зброї, про політичну підтримку на міжнародних аренах. Наслідком цього стануть перемоги Збройних сил України, наслідком цього стане хитання і розвал путінського режиму, і наслідком цього стануть всі ті процеси всередині Російської Федерації, про які Костянтин щойно розказував, тому що інакше Росія не зможе потребуватиме повернутися в клуб держав торговельний і політичний і не зможе цього зробити без виконання тих умов,
на яких наполягає міжнародне співтовариство. І далі забезпечення на цілі покоління сталого миру в Європі, коли Росія ніколи більше не загрожуватиме не лише Україні, а й Грузії, країнам Балтії і так далі. Треба розуміти, поки Росія є імперією, такою як зараз, Україна в небезпеці. Єдиний шанс убезпечити Україну надовго – це принципово змінити політичну структуру Росії після російської воєнної поразки, яка стане наслідком допомоги Україні з боку Заходу не в сьогоднішніх умовах, необхідних для того, щоб Україна не зазнала аж надто великої поразки, а в тих умовах, які необхідні для того, щоб Росія зазнала остаточної поразки. Скажіть, будь ласка, як поширюєте документ серед вищих навчальних закладів України? Чи робите на цьому ставку? Адже ми розуміємо, що студенти, вони мобільні, і зараз міжнародні програми обміну досвідом, вони працюють, так? Ми в кожному місті обов'язково когось із членів нашої команди, нас сьогодні в Дніпрі восьмеро, обов'язково когось відправляємо в провідний вищий навчальний заклад міста. І так в кожному місті, куди ми є. Поки ми тут з вами, наші колеги були в інших місцях, в тому числі в Дніпровських університетах. Ще таке в мене питання. Кожна війна, вона зав'язана так чи інакше на релігії. В Україні продовжує існувати церква Московського патріархату. От що необхідно робити? Припинити її існування? Чи вести діалог, щоб через цей орган не поширювалася російська пропаганда? Ви знаєте, це насправді найперше, що має бути зроблено, це все має бути зроблено в законний спосіб. І дуже добре, що нарешті Верховна Рада таки ухвалила рішення про те, що релігійні організації, що керуються з Росії, не можуть функціонувати в Україні. Для нас вкрай важливо пройти цей шлях законно, тому що це є багато людей на Заході і насамперед прихильники Росії і їх агенти, які розповсюджують чутки про Україну, що ми тут нібито боремось з християнством і подавляємо християн, як римляни подавляли, значить, перших апостолів і перших християн. От це все неправда. А ми захищаємось, ми дійсно захищаємось від ворожої організації. Російська церква жодним чином не є релігійною організацією. Це є чим завгодно, крім церкви, бо церква не може просто закликати до війни. Це абсурдно. Церква не може виправдовувати злочини. Це абсолютно абсурдно. Це йде проти природи самого християнства. Тому вкрай важливо доводити ось цю природу російської церкви, бо вона, подивіться, що каже патріарх Кирил, благо він нас дивує новинами майже щодня, і він напряму благословляє цю війну, виправдовує її, і жодним чином не переймається долею тих людей в Україні, яких вони ж самі вважають своїми. Яких вони хочуть тут в лапках рятувати. А замість цього на цих людей щодня літять ракети, як ми бачимо, в Харкові, в Дніпрі. І це дуже важливо, що ми це зробили саме в законний спосіб. І нам ще предстоїть вибороти цю позицію і довести російській пропаганді їх агентам, що це не має жодного взагалі впливу на свободу совісті в Україні. Свобода совісті в Україні гарантована Конституцією. А що необхідно робити кожному? Кожному українцю, кожному і кожній прямо зараз, щоб ті цілі, ті плани, про які ви говорите, вони були реалізовані? Я би сказав так. Є таке модне сьогодні гасло «Україна всередині». Кожен з нас і кожна з нас тримає маленький шматочок України всередині, в своєму серці, в своїй голові. І ось цим маленьким шматочком України треба попрацювати, треба на ньому навести лад. Треба попрацювати кожному і кожній зі своєю власною свідомістю і викинути звідти залишки комунізму, залишки соціалізму, пам'яті про те, як в Радянському Союзі було добре і все добре, залишки дирижизму, тобто уявлення про те, що держава є центральне місце в економіці, а зовсім не підприємець і робітники, які створюють додану цінність. Залишки патерналізму, віри в те, що хтось інший прийде і мою долю влаштує. Залишки колоніалізму,
упадання навколо великої російської культури і недовіри, і знецінення з власної культури. Залишки комплексу меншовартості, вони ще залишаються. Попрацювати зі своєю власною свідомістю, все це можна об'єднати одним старим гаслом «Геть від Москви». Отут треба зробити «Геть від Москви», і це точно може зробити кожен і кожна в Україні. Дякуємо вам, що вболіваєте за долю України, за її майбутнє, і робите для цього все можливе. Дякуємо. Я нагадаю, автори маніфесту «Сталого миру. Світ після нашої перемоги» Валерій Пекар та Костянтин Батоський сьогодні були в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Разом до перемоги.